Ось у цьому будинку, що на вулиці Кравчука у Луцьку, сталася справжня трагедія. 5 серпня з 8-го поверху вистрибнув чоловік. На жаль, травми були несумісні з життям. Молодик, якому було всього лише 24 роки, загинув на місці. Трагічна подія трапилась самого ранку 5 серпня. Сусіди буквально шоковані тим, що сталося. Це такий шок, що я кажу, я просто щаслива, що я не побачила цю картину. Це 8:30 сталося, а я 8:12, бо я якраз набирала, якраз проходила, що не побачила цього, бо, знаєте, виходити весь час, аж вікна виходять туди, щоб бачити цю картину перед очима. Мешканці будинку не розуміють, чому їхній сусід вирішив звести рахунки з життям. Кажуть, був завжди привітним та доброзичливим і ніколи не відмовляв у допомозі. У чоловіка була сім'я, дружина і маленький синочок. Бачила маму з дитиною, його вони такі чемні, відкривають двері, там допомагають пройти. Такого чогось, щоб насторожило. Нічого не скажу. Та й навіть про бодай якісь конфлікти у сім'ї люди ніколи не чули. В шоці такий шок, знаєте, справжній шок, що людина, молода людина, і покінчила життя, що трапилося. І не було чути, знаєте, щоб сварилися вони там, чи в якісь крики було. Ну, знаєте, як то сім'я, Боже, ніколи. Оце тільки одне, що там дитинка там, знаєте, чи там на самокаті, там маленький хлопчик, вони проїдеться, що то. У поліції телеканалу «Конкурент ТВ» розповіли, що нині встановлюють всі деталі справи. Ба більше, кажуть, чоловік раніше планував покінчити з життям. Повідомлення про те, що на одній з вулиць Луцька з 8-го поверху випав чоловік, надійшло до поліції 5 серпня. Вранці відомо, що йому 24 роки, вже раніше він висловлював такі наміри, і зараз він випав з вікна і, на жаль, помер. Тіло буде направлене на судово-медичну експертизу, а відомості зареєструють в ЄРДР з поміткою самогубства. То що стало причиною такого страшного вчинку молодого лучанина, невідомо. Ми ж вкотре нагадуємо, якщо ви помічаєте зміни у поведінці своїх близьких або знайомих, які могли б свідчити про те, що людина має суїцидальні думки, обов'язково поговоріть з нею про це. Запропонуйте свою допомогу і дайте зрозуміти, що вам не байдуже, адже ваша увага може врятувати комусь життя.